Ясная дилемма, не проблема выбрать лучших. Если ты в теме, то не батл ботаник. Мы к такому не привыкли. Не знаю, что лысу Кипру. Я когда сныкнусь в развалочку по улице, хлоп по плечу. Здрасте, телебачення. Извините, я спешу. Чему тетю будет весело? Плюс тому мозгов прокачка. За ведущий постраждаю. Вот так передачка. Я писем на ваш движ, хочу ще. В нете ищи хэштег ВСЕВ. Айо-йо-йо, 2016 не позволит нам присесть. Это блондинки чи брюнетки? Наш очередной батл, поэтому мы будем задавать девчонкам вопросы. 5 відповідей за це, звісно, попросим. Рифма, рифма, где ты, нам нужны твои ответы. Хтось програє, а хтось ні. Что это за передача такая? Фи! Короче, мы визначим чемпионский колір. Этим выпуском БЧБ ты будешь покорен. Обычно дело жеребьевка, выбираем, кто за какой цвет волос будет играть. Алыча? Уособлення блондинки. Догадаешься, в якій руці, то граешь за блондинку. Ні, то ні. За блондинок играю. Да? Да. Как вас зовут? Маргарита. Меня Виктор, приятно. Маргарита, с какого возраста можно голосовать в нашей стране? С 18 лет. Так, что такое апелляция, знаете? Ну, это когда в суд подают на оспаривание своего, на оспаривание решения суда. Угу. Какое море омывает Беларусь? Там нет моря. Сколько струн у скрипки? Блин, честно, не знаю, ну пускай 5 будет. Угу. И назовите самое большое животное в мире. Слон. Пусть. Привет, передадим. Привет мужу. Так, как мужа зовут? Миша. Михаил, спасибо вам за жену. Говорят такое или нет? Привет. Привет. Як тебе звати? Діна. Діна. Добре. З якого віку можна голосувати в Україні? З 18 років. Що таке апеляція? Подання в суд. Ну, як скарга в суд. Скаргу до суду? Ну, проти рішення суду, те, яке винесло суд. Угу. Яке море омиває Білорусі? Балтійське? Ні, жодне, мабуть. Давай ми визначимось зараз. Балтійське. Ні, жодне, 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 жодне. Це точно відповідь? Точно. Жодне? Жодне. Добре. Скільки струн у скрипки? 5, мабуть, або 3. Це не точна відповідь, треба точно. 5. І назви найбільшу тварину в світі. Слон. Привіт, і передамо. СК1, привіт всім. СК1 передає привіт, чи ти СК1? Я передаю привіт СК1. Це ж ми! Так, граємо з Аліною. З якого возраста можна голосувати в Україні? З 18. Так, що таке апеляція, знаєте? Это... Вот когда... Давайте, как знаете, я тоже так объясняю. Это когда... Ну, это оспаривание какого-то решения, так можно сказать. Да. Да. А где? В суде. Какое море омывает Беларусь? Я не знаю. Я тоже в Беларуси не был, но на карте сейчас можно прикинуть. Нет ответа. Нет. Алина! Идем дальше? Да. Так, знаете, сколько струн у скрипки? 6. Сколько? Сейчас. Видели когда-то скрипку? Да. Вот я тоже. Беларусь не видел скрипку. 4. Так, назовите самое большое животное в мире. Кит. Какой? Синий. Да! Кита видели? На картинке. Как и скрипку. Да. Осталось только Беларусь повидать, и все мы в жизни видели. Давайте приветы передадим. Так, передаю привет своим родным, друзьям, парню. Все. Як вас звати? Марина. Марина, дуже приємно. Марина, з якого віку можна голосувати в Україні у нас? З 18, з повноліття. Правильно. Що таке апеляція? Апеляція? Ну, подання до суду, якщо ти не згоден з рішенням. Правильно. Давайте далі. Яке море омиває Білорусію?
Білорусія, Білорусія, Білорусія. З географією в мене трошки... Так згадуєте, типу, ах, так давно це було. А ні, якщо це сусіди... Не підказуйте. Чорне, Азовське, яке ще є там. Не підказуйте. Ну-ну-ну-ну-ну. Не чорне давайте і не Азовське. Давайте саменьке-саменьке, ну, яке? Яке? Ну-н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 у-
Яке море? А взагалі там є море? Я не знаю, я вас запитую. Ні, питання було, яке море омиває Білорусь? Так. І відповідь на нього? Тобто Білорусі омиває якесь море, правильно? Білоруське? Білоруське море? Ні, я уточнюю запитання, так чи ні? Можливо. Ні, уточнення. Омиває море? Тоді я скажу назву. Якщо ні, значить ні. Це ваша відповідь? Я думаю, білоруси б до нас тоді не їхали, якщо в них своє море було. Добре, давайте перейдемо далі. Скільки струн у скрипки? А яка скрипка? Звичайна. Дерев'яна. Ні, звичайно, дерев'яна. До 7. А точну цифру? Не підказуйте ніхто. 7. 5. 5? 5? Я знаю, що до 7. Це в залежності від скрипки. Моя відповідь – до 7. Окей. І останнє запитання – назвати найбільшу тварину в світі. Медвідь. Слон. Слон. Все, передаємо привітки. Туди. Кому передамо? Кому передамо привіт? Діді. Діді. Діді, великий привіт. Діді, вам привіт. З якого возраста можна голосувати в Україні? З 18. Так, это с возмущением. Не, ну я думаю, что все должны знать об этом. Так, что такое апелляция? Апелляция? Апелляция – это обжалование решения первой инстанции суда. Так, какое море омывает Беларусь? Никакое. По качеству никакое. Сколько струн у скрипки, знаете? 7. Ого! Вы максималистка. Так, и, наконец, назовите самое большое животное в мире. Слон. Привет и передадим. Всему Житомиру передаю привет. Своему мужу, своим родителям. Всем привет. Ловите. Бать, тебе нормально? Нормально тебе? Ага. Что делаешь? Так а что я могу делать? Загораю. Загораю, да. Говорят, что у вас в Беларуси моря нету. Так а вы заслужили это море или нет, народ? Ко мне сразу все приходят, батька, дай то, батька, дай это. Сейчас пойдем посевы собирать, а не на моря ездить. Картошечку нужно бы перебрать. Нормально все, нормально. З якого віку можна голосувати в Україні? З 18. О, 18. Що таке апеляція? Не знаю. А подумати? Не підказуйте. Не знаю. Навмисно мене топлять. Добре, яке море омиває Білорусі? Не знаю. Як? Скільки струн у скрипки? Не знаю. 3. Назвати найбільшу тварину в світі зможете? Хай буде слоник. Маленький? Ні, великий. Великий-великий слоник. Білоруський. Як вас зовут? Галина. Очень приятно, Галина. З якого возраста можна голосувати в Україні? З 18. Так. Що таке апеляція? Це подання в суд. Угу. Чого? Да. Ну, якби заперечення. Я в суд просто яблоки как-то занес, говорю, нате вам. Вони хоч були свіжі. Не, ну жду свою апеляцию на смотреть. Сказали, двое суток надо подождать. Так, ну, в общем-то, что вы говорите, заперечення, да? Да, в принципе, правильно. Но это не когда волосы рвут. Не. Юристам. Так, какое море омывает Беларусь? Голубое. Голубое? Да. Сколько струн у скрипки? Не знаю. Это когда гитару оспаривают.
Сім. Так, да. І назовіте самое большое животное в мире. Я? Ні, я шуткую. Так. Слушайте. Ні, ну. Так. Слон. Слон. Ну, це не... Самый большой слон, как вы думаете, какой? Самый великий. Метров или в объеме? Метров три. Метра три, ну, і да. Сам где-то 240 на 180, 260. З якого віку можна голосувати в Україні? 18. Ого, як ви! Що таке апеляція? Ну, коли подаєш суд, розглядається твоя апеляція. Ну, якщо ти не згідний, наприклад, з чимось, ти подаєш апеляцію. Так же можна, і коли студент поступає в університети чи вузи. Ну, і різні судові вправи, судові суди чи як. Ви магістр? Це знаєте, яке море омиває Білорусію? Білорусі, здається, ніяке море не омиває. А вас ти не підловиш, все ви знаєте. Скільки струн у скрипки? О. Ага, підловили все ж таки. Так. Щас згадаю. Чи 5? Чи 5, чи 7? Уявляємо собі скрипку. А, скрипку? Боже, а я чогось гітару. А, ну, скрипки. Скрипка, я не... Чи 4, чи 5. Визначаємося. Так, визначаємося. Ну, давайте, хай вже буде 5. І останнє – назвати найбільшу тварину в світі. Найбільша. Так, найбільша. Слон. Ну, все? Слон. Все. Привіт, ти будемо передавати? Всім знайомим, всім знайомим. Як вас зовут? Юлія. Юлія, дуже приємно. З якого возраста можна голосувати в Україні? Ну, з 18. Так, що таке апеляція, знаєте? Апелляция – это когда после суда нужно подавать дополнительную бумагу, если там хочешь выиграть, все-таки выиграть. Угу. Какое море омывает Беларусь? Какое море? Сверху? Блин. Не уверена, по-моему, не Балтийское. Что там? Там действительно есть море? О, извините, забыла. Балтийские страны, наверное, никакое. Знаете ли, сколько струн у скрипки? Есть шестиструнные, есть семиструнные. Скрипка. Слушайте, это же не гитара. О, блин. Слушайте. Так. Четыре. И назовите самое большое животное в мире. Ну, кит, наверное. Какой? Белый, нет? Не помню. Близко. Привет, передадим. Какой? Синий. Синий. Ну, хорошо, синий. Привет, кит. Знаешь, кто самое большое животное? Привет, слон! Конечно же знаю, я самое большое животное! Ха-ха! Нет! Твоя мамка! Як вас звати? Наталя. Наталя, дуже приємно. Мене Ігор. З якого віку... Дякую. З якого віку можна голосувати в Україні? Не замислювалась навіть. З 18, напевно. Що таке апеляція? Ну, це коли можна подати оскарження на рішення суду. А були таке? Ні, не доводилось. Ну, не треба, не дай. Нехай не треба. Так, яке море омиває Білорусію? По-моєму, там взагалі немає моря. Хто зна? Скільки струн у скрипки? Не знаю. Ви згадуєте? Намагаюсь уявити перед собою скрипку, бо, мабуть, не тримала її в руках. Давайте уявімо, і скільки там у вашій уяві струн на цій скрипці? Чесно, не знаю. Хай буде наобум. 5. Чисто наобум. Нехай. І назвіть найбільшу тварину в світі. Слон? Ні, не слон. Це щось таке, касатка чи щось таке. Може, я неправильно висловилась, да? Ну, це щось таке касатка. Щось таке велике в морі плаває. Думаю, це найбільша тварина. Касатка? Да. Це ваша остаточна відповідь? Ну, я не знаю, чи воно касатка. Може, воно кіт називається правильно. В общем, в мене все. Касатка-кіт. Да, щось таке. Щось в морі плаваюче. Ну, добре. Дуже близько, до речі. Відповідь я не зараховую, але синій кіт. Будете знати. Угу. Все. Але я майже вгадала. Ну так, привітки передасте. Кому? Давайте передамо дяді Стьопі.
Я його не знаю, тому не буду передавати йому привіт. Своїм привітки передавайте. Передаю привіт всім, хто мене пізнав. Привіт всій Україні, всім гарного настрою. Все, уже ничего не надо делать, вопросы не надо задавать. Остановитесь или нет? Да. Я играл за блондинок, блондинки выиграли, это очень приятно. И вот несправедливое правило, но обычное в нашей программе. Первая встречная блондинка из толпы получает вот от нашего партнера, салон Красоты Бьюти, скидки на все, то, что нужно современной женщине. Маникюры и покраска волос и все остальное. Спасибо. Вот. Так, как вы говорите, вас зовут? Катя. Катя, ну что ж, я вам желаю, конечно, чтобы вам больше подфартило, там, чтобы вот так вот вам белый принц к вам подскочил или что там женщины хотят. Вот. Фартовая вы женщина? Очень. Очень. Значит, вам больше ничего, собственно, не надо. Давайте приветы передадим. Всем привет. Абсолютно всем? Абсолютно всем. Что, вот такой охват прям, что? Да. Горжусь. Да. Все, хорошо. Хорошего вам вечера. Вот, Витя просил тебе передать. Нет, дуже смешно, скажи Вите. Юморист. Так. Прибрати сміття на пляжі. Пляж, який потрібно прибирати. Сміття, яке потрібно прибирати. І людина, яка буде це робити. Приступаємо. Do who could touch your soul? I keep hearing promises and vows you never keep. You think you know somebody, then you're taking back your key. You bring a whole new meaning to the world. Прибиральник, прибиральник. Що ти хочеш, ти мені скажи? Сміття треба, збираю сміття. Який мусор? Який мусор? Ну, сміття, ну яке, не знаю, там пляшечки, кришечки, бичечки. Так, іди на тобі салфетку і не біси мене, пошову. І на тому дякую. Дякую, кажу. Ну, скотина. Бачите, друзі, чим ближче ми підходимо до людей, тим більше сміття знаходимо. Майо! Фу, думал, потерял. Нашел. Я зробив цей пляж мінімально чистішим. Мінімально. Тому що я один, а він великий. І знаєте, ну, нічого, відіграємось. Наступного разу відіграємось. Обов'язково відіграємось, я в це вірю. І що ще додати? Дивіться нас. По телевізору дивіться. В інтернеті дивіться на каналі в YouTube і давайте, ну, не смітіть, серйозно, люди. Тут же ж є бачки. Побачимось. Шкарпетку ти загубив. Добі свободен! Добі свободен! Вічна дилема, не проблема, вибір кращих. Якщо ти в темі, це не батл ботанів. Ми к такому не привикли. Не знаю столицю Кіпру. Я когда слихнусь про звалочку по улице, хлоп по плечу. Здрасте, телебачення. Извините, я спешу. У тютю буде весело. Плюс тому мозгом прокачка. Ти себе душі постраждає. Вот так передачка. Я підсів на ваш двіж, хочу ще. В неті ищи хештег. Бе-ще-бе.